Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. 1 вересня у Херсоні за парти сядуть 3800 першокласників за програмою нової української школи. Чи готові навчальні заклади міста? Гран-прі на третьому міжнародному кінофестивалі у Каневі отримала стрічка «На своїй землі», яку було відзнято за сценарієм нашого земляка Федора Янька. Сьогодні у дитячій галереї «Синій кіт» відкрилась виставка акварелей «Яскравий світ подорожей». Автор картин – харківський художник Сергій Гричанок. А зараз про це та інше детальніше. 1 вересня у Херсоні за парти сядуть 3800 першокласників. Вони будуть навчатися за програмою нової української школи протягом 12 років. Концепція передбачає наявність одномісних парт і стільців, мультимедійних дошок та конструкторів Лего. Чи готові школи міста до нового навчального року, дізнавались кореспонденти Суспільного. Ось наші центри. Перше перед вами – це читацька скарбничка. Наступний центр – це математичний калейдоскоп, де ми бачимо лічильний різний матеріал і мистецька майстерня. 27-ма школа є однією з чотирьох на Херсонщині, що два роки працюють за проєктом «Нова українська школа». Директорка школи Ірина Мітковська говорить, фінансування здійснювалося за рахунок міського бюджету. Для того, щоб запровадити цей проєкт, ми підраховували на початку впровадження, на кожен клас мав отримати обладнання десь на 160 тисяч гривень. Безумовно, на початку було передбачено кошти державного бюджету, але не отрималося, і школи, які приймали участь в пілотному проєкті, були передані на місцеві бюджети. За рахунок місцевого бюджету ми придбали парти одномісні, ми придбали копіювальну техніку. За рахунок бюджету нам міського управління освіти допомогло придбати ноутбуки. Все останнє – це завдячуючи допомозі батьків. Це 32-га школа. Тут навчальний рік за новою програмою почнуть 118 першокласників. Нам дали набори Лего, от для кожної дитини це 120 наборів. Потім ми отримали фабрики друку, 4 фабрики друку, ми отримали 4 ноутбуки. Підручники ми замовили централізовано в електронній формі, це було електронне замовлення, ще в червні місяці. Підручники ми чекаємо, але для перших класів передбачені ще й електронні підручники, їх можна легко скачати, ці електронні підручники. Першокласники 32-ї школи навчальний рік почнуть без нових парт, передбачених програмою нової української школи. Цього року набір парт та стілець коштують в середньому 2,5 тисячі гривень. На нові парти, директор говорить, очікують у вересні. Донька Ірини Дідусь іде у перший клас до школи номер 2. Для нової програми нет нічого. Нет ні парт, нет ні шкафів. Ну, единственное, что есть учебники, есть тетради печатаются, за которые деньги будут платить тоже родители. Парты и шкафы даже намеков нет на то, что будет выделять государство. То есть намек был на то, что уже как бы надо подготавливаться, узнавать это все, кто где заказывать и так далее. Цього року обладнання для нової української школи було придбано за рахунок державної субвенції у розмірі 6,2 мільйонів гривень та кошти з міського бюджету у сумі 9,6 мільйони. Уже проведені тендери і здійснено поставку такої продукції, як ноутбуки для вчителів у перших класів. Також завершено тендерні процедури, вже визначено постачальника на мультимедійні проєктори і вже розпочато роботу по доставці цих мультимедійних проєкторів у заклади освіти. І відбувся тендер на закупівлю меблів. Це були міжнародні торги на загальну суму 5,1 мільйонів гривень. І це одномісні парти зі стільцями для кожного учня першого класу. Повністю забезпечені меблями та обладнанням 56-та, 7-та і 12-та школи. Є парти у 4-й. Таврійський ліцей мистецтв обладнання придбав власними силами.
Йде велике навантаження зараз на всі фабрики, які виготовляють меблі, і здійснюється закупівлі для закладів освіти по всій Україні. Ці одномісні парти і одномісні столи і стільці будуть поставлятися до херсонських шкіл у три етапи. До кінця вересня планується постачання першої партії меблів, і поступово ми отримуємо всі необхідні меблі, і усі заклади освіти будуть забезпечені ними у повному обсязі. Оксана Хлібос, Володимир Муравицький, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Художній колектив «Хореографічна студія «Фантазія» переміг на міжнародному конкурсі-фестивалі «Kitten Art Time» у Болгарії. Вони отримали диплом першого ступеня в номінації «Хореографія». Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На даний момент у нас три групи дітей вікових, які відрізняються по віку і по годинам занять на тиждень. Це молодша група, середня група та старша група. Діти займаються по 1,5-2 години на тиждень, три рази. Займаються сучасно-естрадними танцями. Ми багато приймали участі у різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Їздили по Україні, були в багатьох містах. Цього року ми поїхали вже в другий раз, тому що перший раз ми були в прошлому році. Дітям дуже сподобалося, тому що сама атмосфера, організація, проведення фестивалю – це було дуже масово. Був великий гала-концерт. Дітям дуже сподобалось. Були присутні зірки навіть на конкурсі. Тому дітям сподобалося, і цього року ми їздили знов. Приймали участь у конкурсі і зайняли діти перше місце. Учасниці колективу «Фантазія» розповіли про участь в міжнародному конкурсі. Ми були на конкурсі 7 днів, і дуже сподобалась душевна атмосфера, дуже багато різних людей, дуже були сильні колективи, і було важко перемогти в конкурсі, але було цікаво дуже. Мені дуже сподобалося, я отримала дуже гарні емоції, познайомилася з новими людьми. Бачила зірок, яке хотіла побачити в реалі. Цей колектив дуже багато значить для мене, тому що коли я ходила у інший колектив, там ми нікуди не їздили, не вчили нових танців, а тут ми багато подорожуємо і вчимо гарні, цікаві танці. Ми не хочемо зупинятися, а хочемо продовжувати їздити, приймати участь. На даний момент, тому що ми були вже два рази в Болгарії, тепер ми хочемо спробувати поїхати ще кудись, побачити ще щось, побувати ще десь. Аліна Макляк, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Гран-прі на третьому міжнародному кінофестивалі у Каневі отримала стрічка «На своїй землі», яку було відзнято за сценарієм нашого земляка Федора Янька. Сьогодні кореспонденти Суспільного побували у Верхньому Рогачику, де живе літератор. Сценарій до короткометражного фільму «На своїй землі» був написаний 2016 року. Федір Янько брав участь у конкурсі «Дивись українське, твори своє майбутнє». На цей конкурс було направлено близько 500 робіт, і доречно це сказати, наголосити на тому, що тут і професіонали тут брали участь, і початківці. От. І я також вирішив взяти участь. Початківцем себе вже не хотілося вважати, бо я писав давно, писав новели, працював у жанрі короткої прози саме, і мені це було приємливо, десь умови були жорсткі, за 3 хвилини треба було викласти якусь цікаву історію. Олександр Кирієнко такий харизматичний, от, режисер вже відбувся, і коли ми почали співпрацювати, я вдячний йому, що він послухав мене, я сказав, був третій герой у цьому сценарії, але оскільки я його вирізав, бо було мало місця, то він залишився за кадром. Його це зацікавило, і потім ми почали ліпити цього героя, яким він повинен бути.
От. І дуже важко це давалося, бо мені не хотілося, щоб він був зовсім дурносміхом таким. От. Але потім уже під час монтажу, вже коли ми обмінювалися цими короткими фрагментиками, от. Я вдячний, що він дослухався до інших пропозицій. Ми вже дотягували цей фільм до кінця разом. От. І в результаті вийшов такий гарний образ. Всі три герої розкрилися, кожен по-своєму. Фільм присвячено подіям на сході України. І був у мене такий прототип про одного чоловіка, сказати, це мій тесть, який давав життя саджанцям. Ось, і він прищеплював дерева. І от я це переніс всі ці події на схід. От, коли мій головний герой, значить, коли всі роз'їхались, дружина Уляна гукає теж залишити краї сірої зони, а він вірить, що війна скоро скінчиться, і продовжує садити ці саджанці. От. Ще біля них був герой, персонаж, наче б, і якогось іншого плану. Це Пашка, сповнений, ну, так сказати, неповноцінний, бо він втратив батьків. От. І доля так, що вони повинні були опікуватись і ним. Ульяна весь час гордієм гукає до себе, виїхати вже звідси, і оце на цьому побудований конфлікт. Федір Янько розповідає, як в нього виникла любов до письменництва. Це родове покликання, писав дід Федір. Федір Сергійович працював він вчителем у тодішній газеті «Радянський степ», «Таврія». От, вів щоденники, господарство вів, але, на жаль, був у своїх фейлетонах колючий, критикував тодішню владу, був репресований, і вже в 94-му році він був реабілітований вже посмертно. От. Писала вірші мама, і зараз пише їй 93 роки, дай Бог їй ще здоров'я, вона, пам'ять у неї гарна, вона сповнена оптимізму. У Верхньорогачицькій бібліотеці проходять зустрічі Федора Янька з молоддю. Коли ми останню зустріч проводили, то не могли діти відпустити Федора Олексійовича. Дуже було багато запитань. Запитань про творчість, запитання про майбутню творчість, про те, як знаходить персонажів Федір Олексійович, де публікується. Ну, ми співпрацюємо і дуже раді, що в нас є такий творець Федір Олексійович. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Сьогодні у дитячій галереї «Синій кіт» відкрилась виставка акварелей «Яскравий світ подорожей». Автор картин – харківський художник Сергій Грічанок. З виставки розповідає Світлана Піцан. Мені дуже сподобалась ця виставка, тому що взагалі я така дівчина, яка полюбляє малювати архітектуру. І цей художник дуже, як буду сказати, ну, я хочу бути схожою на нього, тому що саме ці краєвиди, я колись була у Флоренції, мені дуже все сподобалося, але, на жаль, тоді я не так гарно малювала. Але зараз хочеться поїхати туди ще раз і повторити таке ж саме, як і він намалював. Вперше у Херсоні експонуються роботи харківського художника Сергія Грічанка. На виставці «Яскравий світ подорожей» представлено 70 акварелей. Всі вони були намальовані під час мандрівок по різним країнам. Щось я запам'ятаю, щось я замальовую, щось я фотографую. Немає ні одної роботи, щоб вона була копія з фотографії. Це навіть кілька фото, які складаються в одну якусь композицію. На цій виставці дуже багато робіт, які мають ці сполучення вже різних технік. Сергій Грічанок викладає у ліцеї мистецтв, організовує дитячі конкурси, виставки, міжнародні проекти та майстер-класи. Мав 5 персональних виставок. В роботі експериментує з матеріалами. Акварель, скільки вона існує, і є якийсь шаблон, якийсь штамп, що можна робити тільки так, а не інакше. Для мене, я роблю як фахівець, як викладач, працюю в школі, і я дітям розповідаю, що не має бути, це правильно, це неправильно. І не може бути такого, що тільки так, і не інакше. Коли я почав працювати з дітьми, для мене це було найважливіше, щоб діти аналізували те, що вони малюють, що вони роблять. І це теж стосується і художніх матеріалів.
Нема такого чіткого правила, що тільки так і не інакше. В роботах представлена душа, представлені мрії, представлені думки, які не можна утаїти. Тому я думаю, що та виставка, яка сьогодні представлена, вона розкриває особистість цієї людини, з якою ми дуже близькі по духу і по поглядах і на систему виховання, і на принципи виховання, і на те, якими мають бути наші діти. А по-друге, чому ми хотіли, щоб приїхали його творчі роботи? Бо ми мали на меті привезти сюди наших учнів, учнів дизайн-ліцею, учнів дитячої художньої школи, бо кожна виставка – це навчання. А роботи цього автора, вони дуже незвичайні, вони унікальні як за технікою, так і за манерою виконання, вони дуже різноманітні і за колористикою, за композицією, тому ми хотіли, щоб наші діти повчилися. Повчилися красивому, повчилися справжньому. Ну, мені дуже подобаються цікаві техніки, різні везде, різна бумага, різна техніка, преподносяться по-різному картини. Дуже красиво, цікаво. Виставка «Яскравий світ подорожей» харківського художника Сергія Грічанка експонуватиметься у галереї «Синій кіт» протягом 2 тижнів. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Дочекайтеся прогнозу погоди, а я з вами прощаюся. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мілива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 16 до 21 градусу тепла, вдень від 31 до 36. По Херсону вночі плюс 17, плюс 19, вдень плюс 34, плюс 36.